Мета проєкту полягає в тому, щоб показати історичні будівлі нашого Хмельницького без, так би мовити, таких невід'ємних поліпшень, добудов, перебудов, зміни фасадів. І коли ми вже встановили туристичний інформаційний центр, оця задня стіна центру була порожньою. А нам захотілося зробити щось, щоб цей тіц більш гармонійно вписався в довколишнє середовище. Тому знайшли таке вирішення питання і вирішили намалювати такий чудовий малюнок, який показує, як виглядала вулиця Проскурівська до того, як були змінені певні будівлі.